Міністр освіти і науки Сергій Квіт під час робочої поїздки до Чернігова відвідав технологічний університет. Разом з Сергієм Березенком, відповідальним від адміністрації президента за нашу область, він ознайомився з науковими розробками вишу. Спілкуючись зі студентами та викладачами, офіційні гості відзначили, що були вражені масштабом наукового потенціалу університету. Найбільш показовим в цьому плані назвали співпрацю технологічного з Міністерством оборони. Ви прогресивний, сучасний європейський вуз, який має величезну перспективу. Тисячі дітей, студентів, молоді, які навчаються тут – це майбутнє України. Я думаю, що ми повинні максимум докласти зусиль для того, щоб ще більше зміцнювати ваш університет як науково-навчальну інституцію. То наука – це завдання номер один, а навчальний процес організовується навколо наукових досліджень. Для студентів необхідною умовою має стати знання іноземних мов, адже стажування за кордоном – це безцінний досвід, який необхідно використовувати для розвитку української науки, зазначив міністр. А розвиток науки – це, безперечно, розвиток економіки. Наша держава може сама виробляти необхідну продукцію, замість того, щоб імпортувати її. Для цього потрібно небагато – фінансувати дослідження, адже багато розробок не лише іменитих вчених, а й студентів є унікальними. Приємно, що молодь наукою цікавиться. Та, звичайно, не лише нею. Тож, під час спілкування з міністром, у студентів технологічного університету були й суто практичні запитання. Наприклад, щодо стипендій, бо дуже хвилюють чутки про їх скасування. Сергій Квіт сказав, що ніхто стипендій не відмінятиме, проте потрібен новий підхід до їх виплати. Стипендію треба платити тим, хто показує якісь надзвичайні досягнення в навчанні і в науковій роботі, і тим, хто це потребує. Хто не потребує, може і не треба йому одержувати стипендію, тому що для одного студента стипендія – це можливість прожити, от і вижити, а для іншого – це два рази сходити в ресторан. Важливим кроком у розвитку освіти назвав Сергій Квіт відміну міністерського грифу на підручниках для вишів, адже його отримання тягне за собою корупційні прояви. Після зустрічі з колективом Національного технологічного університету міністр освіти відвідав Національний архітектурно-історичний заповідник «Чернігів-Стародавній». Зокрема, побував у Спасо-Преображенському та Борисоглібському соборах та колегіумі. Важливим назвав подальше дослідження та підтримку унікальних історико-культурних пам'яток. Це велике багатство Чернігова і в туристичному плані, я думаю, що це треба розвивати і з точки зору освіти, історії, культури, і туризму. Я думаю, що для інфраструктури міста це також буде дуже важливо. Підбиваючи підсумки свого візиту до Чернігова, Сергій Квіт назвав його дуже плідним.